Це наша земля і перемога обов'язково буде за нами. Поранені військові, яких лікують у Дніпрі, говорять, настрій у наших бійців на фронті бойовий. Ситуація на найгарячіших напрямках Донеччини і Луганщини дійсно непроста, але вони тримаються і дають окупантам гідну відсіч. Про знищення ворога та мрії українських захисників – наш наступний матеріал. Це Берц, один, який залишився цілий, на жаль, в крові. Другий, який був поранений, з пораненням залишилось зрізати, так як знімати не вийшло, як спогад. Максим постраждав під час ворожого обстрілу під Кремінною. В нього наскрізне поранення ступи з переломом п'яткової кістки. Командир роти Нацгвардії каже, міна розірвалася в 10 метрах. Що сталося, зрозумів, коли побачив, з Берця л'ється кров. У Дніпрі рани бійця лікують вакуумною терапією. Цей апарат прискорює заживлення. Він стимулює ріст нових судин і тканин та зменшує площу ушкодженої ділянки. Ранення наскрізне, з зовнішньої сторони ми вже використовували цей вак-апарат. Та там змогли закрити дефект, там вже загоюється вона. А з внутрішньої сторони ще залишився дефект, тому використовуємо вак-терапію, щоб рана гранулювала та закривалося місцевими тканинами. Військові кажуть, ситуація на фронті складна, але стабільна. ЗСУ поступово надходить допомога від міжнародних партнерів, тож хлопці тримаються. Хоча за чисельністю ворог переважає і почастішали ближні бої, наші захисники відбувають атаки та борються за кожен метр рідної землі. Є, які бояться, є ті, які в полон здаються, є, які нічого не бояться. У нас завдання одне – захистити, відстояти. Ну, завершиться перемога, це однозначно. Про те, що у ворога немає шансів, переконаний боєць зі Львівщини Ігор. Чоловік отримав кульове поранення під Бахмутом. Каже, росіяни оточили одну з наших позицій, а його підрозділ прийшов на допомогу побратимам. Говорить, окупанти не очікували, що їм вдарять в тил. Я відлікав кулеметника, щоб наші хлопці вийшли з захваченої ними. І хлопці дуже гарно вийшли, всі живі. Нема ні 300-х, ні 200-х. У них нема шансу, вони не настільки мобілізовані і вони дуже бояться нас. Коли ми їх обійшли, почали по ним працювати, вони зразу, говориться, почали відходити. Медики Дніпра щодня борються за життя наших захисників. Кажуть, і хоч зараз, на відміну від початку Великої війни, кульових ран побільшало, переважають пацієнти з осколковими пораненнями ніг та рук. Інколи бувають вхідний отвір діаметром до сантиметру, а ділянка пошкодження доходить інколи і до 10 сантиметрів в діаметрі, і тому є ризики, наче нічого серйозного, а потім при оперативному втручанні, коли видаляється уламок, виявляється велика площа мертвої тканини. В поранених військових позитивні прогнози, говорять медики. Максим після одужання мріє про дитину з коханою. Вона також служить Нацгвардії. Ігор – про зустріч з родиною та сином, який теж боронить Україну. Але обидва мають ще одну мрію, яка об'єднує зараз всю Україну. Якнайшвидшу перемогу над ворогом. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».